розповідає інформаційна служба Інтера. Четвер, 12 вересня. Новий день зустрічаємо разом. У студії Анна Панова. У Сирії формують нову групу українців для евакуації. МЗС закликає наших співвітчизників, які досі в цій країні, негайно зв'язатися з дипломатами. Днями з Сирії евакуювали ще 22 українців. Людей спочатку доправили до Лівії, а звідти вже відправили на Батьківщину. Разом із ними є один сирієць, він член української родини. Всі евакуйовані наразі вже вдома. Транспортні витрати за рахунок держави. Через воєнний конфлікт МЗС рекомендує українцям не їхати до Сирії, а всім, хто ще там залишається, негайно її покинути. Адже в разі загострення ситуації евакуація стане неможливою. Українці проти воєнних дій у Сирії. Про це вони заявляють на акціях протесту. Напередодні демонстрації пройшли у кількох великих містах. Думки мітингувальників вислухали журналісти Інтера. Руки прочь від Сирії! Руки прочь від Сирії! Центр Одеси. 30 активістів громадських організацій з плакатами в руках заявляють, їм не байдуже, чи почнеться війна проти Сирії. Щоб їх почули, гуртуються в колону і рушають вулицями міста. А українську владу просять не бути осторонь. Взиваємо все-таки, мабуть, до Міністерства іноземних справ определитися більш чітко з політичною лінією відносно Сирії. Наскільки мені відомо, вона на сьогоднішній день нету її. А це центральна площа Луганська. Тут через можливе бомбардування Сирії кілька активістів громадських організацій оголосили голодування і збирають підписи під зверненням аж до самого Пан Гі-муна. Ми збираємо підписи на генерального секретаря ООН Пан Гі-муна. Вимагаємо не розпочинати бомбардування Сирії американськими властями без санкцій Радбезу ООН. Луганчани охоче ставлять підписи, а от приєднуватися до голодувальників не поспішають. Лузгати насіння куди краще. Небайдужих до того, що буде з Сирією, виявляється чимало. Категорично проти бомбардування і луганські двірники, і багатодітні матусі. Це просто може зрости в гораздо більші масштаби, не тільки Сирії. Може задіти навіть нас таким-то краєм. Мало ли, кого захоче наше государство підтримати. Протестувальники обіцяють голодувати в кілька етапів. Це попереджальне голодування, воно продовжується декілька діб. А потім я розпочну голодування на той термін, скільки буде бомбардування. Замість обіду тютюн, дарма, що шкідливо, пропонуємо активістам підкріпитися. Це провокація. Ночувати протестувальники будуть у спальних мішках, просто посеред центральної площі міста. Кажуть, дозвіл на безстрокову акцію у міської влади отримали. Валерія Мікульська, Руслан Міщенко, Віталій Ромас. Новини, телеканал Інтер, Луганськ. Україна чекає рекомендації ОБСЄ та Венеційської комісії щодо законопроекту про вибори народних депутатів. Результати експертизи мають бути у жовтні. І тоді документ передадуть у парламент для голосування. Відкоригувати виборче законодавство – це одна з вимог ЄС, необхідна для підписання угоди про асоціацію. Які саме недоліки потрібно усунути, обговорили за круглим столом вітчизняні юристи, представники ОБСЄ та Венеційської комісії. Ми почули повну злагоду від політичних сил, від громадського суспільства, від вчених, повне розуміння необхідності, як мінімум, гармонізувати виборчі процедури для їх зрозумілості, стабільності і дієвості. І як програму «Максимум» таки напрацювати такий закон, як виборчий кодекс. В Одесі горіло кафе. Пожежа трапилася рано вранці. Про полум'я повідомив охоронець, який працював у нічну зміну. Коли під'їхали пожежники, вогонь вирував на літній терасі та у підсобних приміщеннях площею 80 квадратних метрів. Щоб подолати займання, рятувальникам знадобилася година. Причину пожежі встановлюють. Ніхто не постраждав. Было открытое пламя. Сложность пожара была в том, что было очень сильное задымление. На пожаре работало 4 единицы основной техники и одна техника специальная. Майже американський бойовик. Двоє в масках із пістолетами. Вчора ввечері у Чернівцях невідомі пограбували банк. Наприкінці робочого дня чоловіки вдерлися до відділення і пригрозили розправою. Обійшлося без жертв, однак зловмисники розжилися 20 тисячами гривень. Після цього зникли. Зараз їх шукають. У столиці не розминулися одразу три автівки. Аварія сталася пізно вночі на Наддніпрянському шосе. Мікроавтобус «Мерседес» і легковик «Тойота» зупинилися на червоне світло. Несподівано ззаду у японський авто врізався ВАЗ.
Свідки кажуть, автомобіль «Жигулі» їхав надто швидко. «Тойота» не витримала удару та в'їхала у «Мерседес». Всі машини серйозно пошкоджені. Водіїв іномарок та пасажира «ВАЗа» забрала швидка. А винуватець пригоди залишився давати пояснення інспекторам ДАІ. В Українській Державтоінспекції водіїв запевняють, номерних знаків вистачить на всіх. Днями в інтернеті з'явилася інформація, що нібито через масову купівлю автомобілів у ДАІ закінчилися знаки. Користувачі соцмережі писали, мовляв, українці поспішають придбати машину, допоки не набрав чинності закон про утилізаційний збір, щоб не платити податок. Проте автоінспектори повідомляють, номерними знаками забезпечені і просять водіїв не хвилюватися. Автомобіль без водія. Свій варіант транспорту майбутнього на автосалоні у Франкфурті представила компанія Daimler. Mercedes S-класу – перший автономний лімузин, готовий до використання. Під час одного з випробувань він подолав більше сотні кілометрів звичайними автошляхами. Орієнтуватися йому допомагають сенсори, інформація з яких надходить до бортового комп'ютера – мозку автомобіля. Звідти команди потрапляють на силові агрегати. Можливість традиційного ручного керування також передбачена. У такому випадку комп'ютер бере на себе лише частину водійських функцій. Не знаю, що сказати. Суть саме в задоволенні від водіння автомобілю, коли ти сам вирішуєш і дієш. Допоміжні системи, звичайно, доречні. А так, ну знаєте, я й сам іноді їжджу з водієм або користуюся громадським транспортом. А от власний автомобіль, яким я не керую, якось мене це не приваблює. Найтоншою комп'ютерною клавіатурою у світі похвалилися британські інженери. Створений ними пристрій завтовшки усього 0,5 міліметра. Ця клавіатура має свій елемент живлення, підключається до інших електронних пристроїв без дроту. Вона повністю сумісна з усіма наявними сьогодні операційними системами. Її можна використовувати в роботі як із комп'ютерами, так і з планшетами. У планшетах клавіатура на екрані займає багато місця, а зовнішні клавіатури незручні. Тому ми й вирішили створити щось менше, легше і тонше. До того ж, наша клавіатура споживає дуже мало електроенергії. Монета вартістю 1,5 мільйона євро. Стільки планують вторгувати за рідкісну знахідку на аукціоні в Лос-Анджелесі. 4-доларову монету відчеканили 1880 року. Тоді влада Сполучених Штатів хотіла приєднатися до Латинського монетного союзу, щоб полегшити торгівлю з європейськими країнами. Ідея не мала підтримки населення, і монети так і не потрапили в обіг. На грошовій одиниці камея Стелла з одного боку зображена зірка, а з іншого – образ свободи – Леді Ліберті. Монету виготовили лише 6 грамів чистого золота. Більше 40 робіт Енді Ворхола з раннього періоду його творчості виставили на продаж у Гонконгу. Найдорожчу картину оцінили в 1 мільйон доларів, найдешевшу – у 10 тисяч. Це переважно малюнки чорнилом на папері. В основі більшості сюжетів – взуття. Крім графічних робіт, виставлені також дизайнерські моделі взуття, розроблені Ворхолом. Тема черевиків, кажуть мистецтвознавці, особливо цікавила митця під час його тривалої подорожі країнами Азії всередині минулого століття. Культура Азії дуже вплинула на Ворхола. Всередині 50-х він вирушив подорожувати азійськими країнами. На початку кар'єри це був найяскравіший його досвід. Він був вражений культурою, краєвидами і фарбами цих країв. І це головна причина, чому ми влаштували виставку саме в Гонконгу. І це був лише перший випуск новин на Інтері. Більше розкажемо та покажемо вже за 20 хвилин. Замить починається програма «Ранок». Я рада вітати свою колегу із раннього вставання Ганну Гомонай. Як настрій, Аню?